гуцульська писанка, яворівські ліжники та вже відома в світі косівська мальована кераміка. Нині ці народні ремесла в переліку нематеріальної культурної спадщини України. Кожен елемент потребує популяризації в своєму регіоні, кажуть у профільному управлінні. Тому тут відбуваються тематичні фестивалі. Щоправда, з огляду на велику війну, такі свята не мають великого розмаху. На кожний елемент нематеріальної культурної спадщини в області проводяться відповідні фестивалі. Отож, власне, і був запроваджений обласний фестиваль ремесел та фольклору «Мальований дзбаник» на Косівщині. Традиція косівської мальованої кераміки, звичайно, передається від династії до династії, від учня від вчителя до учня. І хочу сказати, що елементом нематеріальної культурної спадщини, відповідно до всіх документів, має бути непереривно 50 років. Обрядова спадщина Прикарпаття не втрачає популярності. Зокрема, щороку під час Різдва на Верховинщині лунають гуцульська коляда та плєси, а в Печеніжині, незважаючи на пору року, танцюють переможний танець – аркан із ковилівкою. У двох випадках давні традиції презентують лише чоловіки. Аркан з ковилівкою – це чоловічий танець з двох частин, які відрізняються за хореографією та музикою. Аркан танцюють також виключно чоловіки – це танець звитяги, танець духу, танець переможний, я би сказала, який нам зараз конче край необхідний. І також ми маємо великий обласний фестиваль «Арканове коло». Вносити на розгляд комісії нематеріальної культурної спадщини самобутні елементи може кожна ОТГ. Або ж це робиться через профільне управління облради. Регіональний центр народного мистецтва «Гуцульська гражда» подав на розгляд традицію гуцульського художнього дереворізблення. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.